Без цього вас не пропустять на польському кордоні. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я вам поясню, що потрібно для того, щоб в'їхати до Польщі на сьогоднішній день. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої групи у вайбері, наші в Польщі. Нас уже близько п'яти тисяч. Заробітчан, які діляться своїм досвідом у нашій групі, тому приєднуйтеся, задавайте свої питання та пишіть свої історії зі своєї практики. Дуже часто, друзі, змінюються правила щодо в'їзду українців на території Польщі, і на сьогоднішній день я вам поясню, які є актуальні правила для в'їзду до Польщі. Для того щоб в'їхати чи то по візі, чи то по біопаспорту, вам необхідно при собі мати обов'язково на першому місці це робоче запрошення. Ання також потрібно мати страховку у випадку. Якщо з робочою візою, то вона у вас повинна бути вже при відкритті візи. Якщо у випадку біометричного паспорта, то по закону у вас страховка має бути на весь термін перебування в Польщі. Також додатково для того, щоб виїхати в Польщу, у вас повинні бути гроші. Рекомендую від себе брати не менше як 500 злотих. І також від 30 березня відбулися знову зміни, при яких українець зобов'язаний ще надати інформацію. Де він буде відбувати в Польщі самоізоляцію, тобто повну адресу потрібно мати, і також місце для самоізоляції в Польщі. Ця адреса може бути вписана у вас як на телефоні, так і на листочку. Головне, щоб було все друкованими літерами, щоб ви змогли показати на кордоні або ж самостійно заповнити цю адресу в анкеті. Також, друзі, якщо ви не плануєте відбувати самоізоляцію або ж не хочете, ви можете здати тест на антигени або ж тест ПЦР. Вже перебуваючи в Польщі, тобто після перетину кордону. Якщо вам цікава ця інформація, як це зробити, то поставте лайк. Якщо відео набере понад тисячу лайків, то я обов'язково зніму відео з інструкцією. Як це зробити, також друзі, не забувайте писати свої історії із власної практики, як ви перетнули кордон, чи як ви здавали тест в Польщі, або ж інші моменти, які могли бути цікавими для наших глядачів. Повірте, якщо ми будемо допомагати один одному, таким чином ми будемо знати всі закони більш-менш хто зрозуміє, і таким чином нас менше будуть обдурювати і на нас будуть менше наживатися. Ну а наразі, друзі, в мене все. Сподіваюся, я зміг вам допомогти. Ну і побачимось до наступного відео.